Катерина Вишнякова, дизайнерка, ілюстраторка. У комп'ютерній графіці працює більше 10 років. Ілюстрацію відкрила для себе 4 роки тому. Найбільше любить малювати класичні комікси і стімпанк. Доброго ранку! Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ми поговоримо про ту книгу, яка вийшла так в стилі поп-ап, якийсь новий стиль для Миколаєва. І взагалі це перша книга в такому стилі у нашому місті. Отже, давайте для початку, поки будемо дізнаватися про те, як оформлювалася вона, як працювалася над оформленням, що ж таке стиль поп-ап взагалі? І чи відноситься дійсно вона, ця книга, до цього стилю? Ну, поп-ап стиль – це книга, наповнена поп-ап, встающими элементами. Вот. На Западе это очень популярное явление, в основном, да и мы, в принципе, в детстве не раз держали в руках такие штуки. Когда открываешь, там фигурки встают, здания. На самом деле, эта книга не совсем поп-ап, потому что тут встающих элементов немного. В основном здесь вкладыши, какие-то развороты дополнительные, скрытые элементы. Это скорее книга с объемными страницами, с элементами поп-апа. Ну, я знаю і бачила, що зараз така література, от саме в стилі поп-ап, це більше для дітей, тому що от наглядні матеріали якісь, вони дивляться, можуть пощупати, якось відчути так це. А книга розрахована вся для дорослого, тобто, щоб і дорослі трошки погрались, так? Вот, честно сказать, я не могу утверждать, что она рассчитана именно только на взрослых. Потому что информация там подана достаточно просто, и что характерно, вот все, кто эту книгу уже держали в руках, и у меня дома в частности, ну, в процессе там, тестов на аудитории, взрослые говорили «ух ты!» и просто рассматривали все штучки, а дети мои взяли и все прочитали. Ось так? Да, ну, причем там младший, конечно, не особо читать умеет, но он старался, ему было интересно читать. Старшая просто все прочитала. Единственный на данный момент человек, кто все прочитал, кроме ее создателей. И який был відгук від дитини? Ну, понятно, что такой, как у всех. Типа, классно, круто, красиво. Так, дійсно, захоплюються всі користувачі в соцмережах. Я поки переглядала, дивилася, то хто вже побачив цю книгу, або просто за світлинами навіть, або за відгуками інших, пишуть, що дуже крута, вже хочемо її купити, от чекаємо, коли ж вийде весь тираж. Знаю, що лише декілька їх є зараз екземплярів, так? І... Так, готова тільки небольшая партія, тому що ну, в виготовленні вона... То, что она сложная, это вот ничего не сказать. И издатели, конечно, творят чудеса прямо, наверное, сейчас у себя в цехах, собирая все это вручную. Але і дизайнери також, ілюстратори не мали чудес, створюють вигадати це, тому що я цікавилась і дивилася, що 2 роки тривала робота над книгою. Так, і близько 10 варіантів чернових було саме цього. От розкажіть, будь ласка, як це все відбувалось, як приходили ідеї до такого створення, як це відтворити, ось ці історичні якісь елементи, от показати це, розказати? Ну, ми... Когда увидели подобные книги на разные темы, что они существуют, и зародилась такая идея сделать о Николаеве, плюс попала в руки и одна из книг про украинский город тоже есть. И мы, посмотрев на это все, вот решили, что да, почему бы нет. И ну, поначалу каждый раз планировались, какие будут развороты, темы для каждого разворота. Потом думали о том, что будет там находиться, о чем можно сказать. И тут доходило до криков и споров, потому что фактически каждая тема, каждый разворот, он достоин отдельной книги там. И, ну, учитывая объем материала, про основание города, там, про культуру, про первые корабли, об этом, о каждом есть материала столько, что хотела бы на отдельно такую книгу. И приходилось решать, что влезет, что не влезет, что выбрасывать, что оставить. Это было очень мучительно. Найважче выкинуть какой-то материал, подготовленный уже. И когда мы сделали первый экземпляр, напечатали, был готов первый вариант макета, я напечатала его в обычном копицентре. И мы с Катериной Делик, которая помогала нам вот как раз проектировать все вот эти раскладушки, кораблики, и мы с ней вдвоем ночь потратили на то, чтобы все это разрезать, вручную сбеговать, склеить и понять, что таки надо выкинуть. Ну, потому что вот только уже визуально это можно было осознать. Да.
Чи працювала ви раніше в такому стилі? Чи це перший досвід? Це перший досвід, в смислі опит. Не знаю, останній лі. Ну, такого я, звісно, ще не робила ніколи. Але я думаю, якщо там доводилось викидати якийсь матеріал, якусь історичну, так, до свідомості, там якісь відомості, то я думаю, далі будуть також книги вже видаватися. Ось перший досвід буде її видати в такому великому екземплярі, ну, багатьох то... екземплярах, тому що... Все можливо. Даже матеріал ще на 8 книг храниться і в музеях, і в бібліотеках, і в історії городської. На 8, на 80, скоріше, даже. Поэтому... Тому чекаємо. Але взагалі вийде тираж восени, так, 2020 року, от цього року до Дня міста. От скільки взагалі йде робота над тим, щоб надрукувати саме таку книгу? Ну, печать сама немного времени займає. Зборка. Зборка, потому что каждый разворот склеивается, каждый элемент потом отдельно вклеивается, каждый элемент может состоять из многих элементов, что тоже кораблик, в конце концов, только порезать и собрать тоже время. Ну, да я даже не знаю, сколько там у них это время занимает. Я зараз пропоную її відкрити, подивитися, так, ще раз показати, тому знаю, що там є навіть перший кораблик, який... Так, да, я знайшла сьогодні, коли йшла к вам, знайшла і принесла перший пробний кораблик, от він такий, опа. Це той, що збирався вночі? Ні, цей збирався где-то, я вже не пам'ятаю, де і в яке время суток. І ми поміняли паруса, ми взагалі змінили, ну, много чего потом в нем поменяли, но во всяком случае мы, когда его собрали, приклеили к кусочку бумаги и поняли, что это будет так работать, и что он будет лежать в книге, будет открываться, будет вместе с ней закрываться, это, конечно, был праздник. Так, давайте вот. Я пока цей потримаю, а вы покажете уже той остаточный вариант, який вийшов. Да. Вот спробуем так порівняти. Давайте, где же он? Ну, объемна книга, вот видно, что вот есть и... Вот он. Ось. Да. Ну, в принципе... Так, порівняйте, друзі. Фактически, ну вот паруса, другие паруса. Чуть-чуть меньше элементов на бортах, потому что каждый это ведь вырезается лазером и занимает время. Вот. Що найскладніше, можливо, для вас було, як для дизайнера, от, створити, зібрати? От, можливо, був якийсь елемент? Сложнее всего было обработать невероятное количество материала исторического, артефактов, которые там брались из коллекций, из музеев, и понять, где кому какое принадлежит место, что будет читателю интересно, что неинтересно. Вот это было сложнее всего. Ну и потом уже, да, разместить красиво. Так. Ну, ми вже зазначили, що була інформація про те, що книга для дорослої аудиторії, але цікава вона також і для дітей. Тобто буде їм що почитати, що подивитися. Звісно, цікаво і дітям вона буде, якщо вони будуть її читати. Дорослі поки що не читали. На моїх глазах, у всякому случаю. Дорослі лише бачили. Тільки розсматривали і балувалися там всякими цим випустами. І от, смотрите, воно відкривається, як цікаво. Ще унікальність цієї книги в тому, що працював повністю колектив, який з Миколаєва, так? Тобто миколаївці, і в цьому є його унікальність, але трошки матеріали забралися з-за кордону, так? Із-за границі тільки бумага приходила, що вполне обыденне явление. А так, очень ценно, что печаталась она в Николаеве, поскольку ну, мало типографий, которые могли бы, ладно, напечатать, но собрать ее воедино. Вот, и мне очень, я очень горжусь издателями. Вот, да. Я думаю, миколаївці можуть пишатися не тільки видавцями, а й тим, хто працював над створенням, над дизайном всього-всього. От як дівчата вночі збирали ці кораблики, склеювали, щоб просто подивитися, як воно буде виглядати і як воно буде працювати в цій книзі. Я вам дякую за те, що завітали. Ми чекаємо нові видання. Я думаю, Миколаїв чекає, коли ж вийде повний тираж цих книг до Дня міста, щоб вже взяти до рук, почитати і ознайомитися з історією нашого Миколаєва. Катерина Вишнякова, дизайнерка, ілюстраторка, була сьогодні на гості. Розповіла про цю унікальну книгу в стилі поп-ап, яка вийшла в Миколаєві і створена вона таки лише миколаївцями.